Визволення Бучі рік по тому. Пам'ять цивільних жертв і загиблих українських героїв сьогодні вшановував президент і велика іноземна делегація за участі лідерів держав-союзниць. Які умови так званого російського перемир'я на замовлення Кремля озвучує Лукашенко. Які несподівані заяви зробив європейський прибічник путінських наративів Віктор Орбан. Дивіться хроніку подій 401-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Буча. Рік перший. До роковин визволення символу українського супротиву у місті під Києвом відбулася меморіальна церемонія. Разом із президентом іноземна делегація. Приїхала президентка Молдови, прем'єр-міністри Словаччини, Словенії та Хорватії. Біля місцевої церкви вшанували пам'ять убитих російськими окупантами жителів. За 33 дні окупації ворог вчинив понад 9 тисяч воєнних злочинів проти цивільних українців. Але жоден із них не буде забутий. І Росія отримає відповідь. На нашій українській землі відбувається битва за основу вільного світу. Ми точно переможемо в цій битві. Російське зло впаде саме тут, в Україні, і більше не зможе піднятися. Людяність переможе. Але людство має пам'ятати Кожне українське місто, чий героїзм і стійкість дають майбутнє усім, хто цінує найголовніше – цінує життя. Але ворогу не цікаве життя ані своїх окупантів, ані українців. І щоб вберегтися від неминучого контрнаступу ЗСУ, Росія готова на тимчасові поступки, щоб мати час на власне посилення і нову загарбницьку атаку. Кремлівські пропозиції вже звично озвучив путінський слуга, білоруський диктатор Лукашенко. Каже, треба негайно припинити бойові дії і заборонити переміщення будь-якої важкої техніки. Много разговоров о контрнаступе ВСУ, Вооруженных сил Украины. На мой взгляд, это чрезвычайно опасно. Это худшее, что возможно в нынешних условиях. Прекратить надо боевые действия. Перемирие объявить без права перемещения, перегруппировки войск с обеих сторон, без права переброски оружия и боеприпасов, живой силы и техники. Все, мертво, замерли. У Лукашенка ще буде можливість завмерти після української перемоги. І його так звана миротворчість нині виглядає хіба що комічно. В Офісі президента України прокоментували білоруські заяви. Наголосили, припинення вогню означатиме, що Росія залишиться на окупованих територіях, а цього ніхто не допустить. Лукашенко звично лякає ядерним арсеналом московитів, яким вони планують посилити і Білорусь. Про ризики Третьої світової, на диво схожої з лукашенківськими заявами, знову сумно розповідає паршива вівця на зелених галявинах Євросоюзу. Угорський прем'єр Віктор Орбан знову почав критикувати передачу Україні зброї і несподівано заявив, що в ЄС уже міркують про залучення власних військових. Ми наближаємося до того моменту, коли це стане легітимним, ухваленим і загальним питанням у розмові між європейськими лідерами про те, чи можуть країни-члени Європейського Союзу відправити миротворчі війська в Україну в тій чи іншій формі, чи вони не повинні цього робити. Ми наближаємося до цієї межі, яка раніше вважалася непрохідною. У Будапешті, певно, не помітили, що межу, яку в Європі 21-го століття важко було уявити, країна-агресорка перетнула 401 день тому. І атаки дронами камікадзе для українців уже буденність. У ніч проти п'ятниці сили ППО знищили 9 із 10 запущених шахедів. Бив ворог і ракетами, зокрема по Харкову та Запоріжжю. Жертв, на щастя, немає. На відміну від окупантів. За допомогою ЗСУ минулої доби до пекла рушили ще понад 4,5 сотні загарбників. Також знищено 5 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 4 артилерійські системи, підбито 9 безпілотників. На примусовий капремонт спрямовано ще 3 одиниці автомобільної техніки та стільки ж спеціальної техніки росіян. Як відсувають ворога на Херсонському напрямку, роботу так званого російського ленд-лізу в руках ЗСУ у зйомці головного патрульного поліцейського Миколаївщини Віталія Даніли показав чільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Пройде все ніт, відлік враз почне весь світ. Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад! Олексій Пасак, 5 канал.